Я співчуваю всім матерям, усім жінкам, всім батькам. Ну, за таке горе наше, що прийшло на Україну. Нехай тримаються ми з ними, як схід, так і захід. Ми ж українці. Гірко плаче, побивається, день і ніч курличе. Вона ж свою кровиночку із Майдану кличе. Мамко ж моя, мамко, прости свого сина. Я вже із тобою, але в домовині. Плаче схід і захід, плачуть в кожній хаті. Кровожери, вбивці, будьте ж ви прокляті. Боженьку, прости нас грішних. Дякуємо Царю Небесному, що відвернув це зло. Просимо, візьми дітей своїх під своє батьківське крило. Тримаймось, як і схід, так і захід. Україна переможе. Хочеться миру. Та миру, щоб був на землі мир для всіх нас, для Заходу і для Сходу. Найбільше для Сходу. Щоб та мир, щоб був нас мир на землі нашій. Дякую. Всій українській землі. Автобус. Да. Я знаю. Я читав ці новості Норвегії. Та катастрофа. Це терор. Сьогодні у Луцьку подвійна жалоба, тому що ми похоронили ще одного воїна, Сергія, випускника 26-ї школи, який загинув в Іловайському котлі. І сьогодні хвилина мовчання тут, на Театральному майдані, під час громадської панахиди була оголошена і по нашому воїну, і по всіх тих, які загинули під Волновахою. Я сам був там, за Дебальцевим, спілкувався з місцевими людьми, дарував іграшки, солодощі дітям, які радо нас зустрічають, і взагалі волонтерам, вони в них бачать захисників. І нормально діти сприймають, дорослі ще досі з пересторогою. А діти на місці вже знають, що бандерівці – це ті люди, які люблять понад усе свою Україну, свою землю, свій рідний край –